Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. За добу лікарі швидкої в області 475 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 191 раз і госпіталізували 46 людей. Вчора о 23:28 лікарів викликали на вулицю Богдана Хмельницького у Тернополі. Там сталося ДТП. Зіткнулися два автомобілі, травмувався 31-річний чоловік. Його госпіталізували в університетську лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. У разі потрапляння автомобілів у снігові замети на автошляхах під час складних погодних умов, які прогнозують синоптики, на Тернопільщині сьогодні і в найближчі дні, працівники служби автомобільних доріг області готові допомагати людям, які потрапили у складні ситуації на дорогах. Звертатися до представників служби в області можна за телефоном 0352 52 65 32, повідомила прес-секретар служби автомобільних доріг області Соломія Огарко. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, з 8 до 17 години у селах Свидова, Мухавка, Антонів, Біла Чортківського району. З 9 до 16 години у селах Пеньківці, Просівці, Полупанівка Підволочиського району. З 9 до 17 години у Шершенівці Борщівського району, у селах Швейків і Вістря Монастириського району, у Ланівцях, у Юстинівці і Завалові Підгаєцького району, у Зубові, Бурканові, Буданові, Старій Брикулі, Острівці Теребовлянського району, у Суражі Шумського району. З 10 до 16 години – у Колосові, Сапанові і Почаєві Кременецького району. З 10 до 17 години – у Плавучі Козівського району, у Присівцях, Данилівцях, Ліщині Зборівського району. З 14 до 16 години – у Синяві Збаразького району. До 24 години світла не буде у Козівці і Чистилові Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. Зокрема, у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 9 новонароджених, 3 дівчинки і 6 хлопчиків, повідомила чергова медсестра Мирослава Кулинич. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 8 дітей, це 6 хлопчиків і 2 дівчинки, розповіла акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.